Всім привіт! Мене звати Настя, і я з тих людей, які мають порушення слуху. Люди, які чують, і ті, хто не має такої можливості, живуть поруч, а фактично у паралельних всесвітах. Мета цього блогу – долати бар'єри між чуючими людьми і тими, хто не має такої можливості. Цей блог – місток для спілкування. Так, це спроба. Ми віримо, що він стане початком повноцінного спілкування. Я перекладаю паралельно для тих, хто має порушення слуху. Зараз ми розберемо, чому виникають труднощі при вивченні жестової мови. Поїхали! Труднощі виникають у запам'ятовуванні жесту. Кожен жест має свою асоціацію. Наприклад, лікарня. Раніше носили пов'язки на плечах, на предплечах, червоний крест. Звідти і взявся жест лікарня. Наприклад, інший жест. Вчитель. Чому саме такий жест? Тому що ведуща буква ЧЕ. ЧЕ. А від себе, тобто вчитель від себе віддає знання дітям, так? Вчитель. Тобто і рухи такі. Від себе, дітям, вчитель. Інший момент в жестовій мові. Потрібно чітко показувати жести. Не потрібно поспішати, швидко показувати жести. А потрібно правильно, красиво його показати. І наостанок, обов'язково при спілкуванні з людьми, які мають порушення слуху, використовувати міміку. Якщо ви хочете запитати у людей з порушенням слуху, обов'язково супроводжуйте своє питання мімікою. Це може бути «Хто?», або «Що?», або «Який?». Хочу вам зачитати один коментарій. А від любопитно. Я вже питався вивчити жестовий язик, но з перемінним успіхом. Тому що є британський, американський, я немного запутався тогда, но уже выбрал. Было бы неплохо попрактиковаться с носителем жестового языка, но это уже лирика. Так-то я с Киева. Я також чекаю питань і побажань від тих людей, які мають порушення слуху. Тож пишіть свої питання і побажання в коментарях. Підписуйся на наш канал, став лайки і пиши свої запитання, побажання. Всім бажаю прекрасного дня!